Астрологічний прогноз на 25 грудня. Овен. Спілкування з близькими людьми і контакти з партнерами несуть оманливі надії і розчарування. Емоції будуть перехлюстувати через край. Не виключено, що самопочуття різко погіршиться. Матеріальне становище залишиться незмінним. Тілець. Можливо, ви отримаєте несподівану звістку, яка ускладнить взаємини у вашій сім'ї. Вам доведеться подолати труднощі в спілкуванні з близькими людьми. Будьте готові до серйозних проблем. Щоб залагодити всі гострі кути, прислухайтесь до інтуїції. Близнюки. Сприятливий день для будь-якої справи. Все задумане може втілитися в життя. Протипоказані колективні заходи. Відкладіть прийом гостей. Ваш організм перебуває не в кращій формі. Рак. Вам доведеться пережити труднощі у відносинах з близькими людьми, хоча в цій ситуації будете винні ви самі. Сім'ї не вистачає вашої уваги. Спробуйте цей недолік компенсувати. Лев. Відвага, що межує з безглуздям, або необдумані вчинки можуть стати причиною неприємностей і навіть створити небезпеку для здоров'я. Нікому не розповідайте про свої плани. Цим можуть скористатися недоброзичливці. Діва. Хороший день для роздумів, аналізу минулих вчинків. Не беріться за те, що не можете зробити, так як потім це ляже важким тягарем на ваші плечі. Уникайте перевтоми. Вона може вкрай несприятливо позначитися на здоров'ї. Терези. Для успішного завершення розпочатої справи необхідно залучитися підтримкою знайомих або друзів. Не соромтеся попросити про допомогу, навіть якщо вам здається, що впораєтеся самі. Поставтеся до себе критичніше. Скорпіон. Від результатів попереднього тижня буде залежати ваш успіх у справах. Щоб повернути до себе кохану людину, вам потрібно трохи розслабитися. Не стримуйте свої бурхливі емоції. Не переживайте, в критичних ситуаціях ви зможете знову зібратися і активно діяти. Стрілець. Все задумане може втілитися в життя. У цей день сміливо беріться за будь-які справи. Вдома відмовтеся від рутини і проявіть своє новаторство. Козиріг. Хороший день для довгострокового планування. Ви здатні завоювати найнеприступніші вершини і досягти неймовірних успіхів. Зірки обіцяють прибуток. Водолій. Сьогодні необхідні відповідальність у вчинках, протистояння спокусам. Слід займатися тільки найбільш нагальними справами, гнати погані думки. Якщо ви любите спокійні заходи, то краще проведіть вечір з родиною. Риби. День набуття любові і гармонії. Більшу частину дня риби можуть приділити особистим справам, які потребують великих витрат душевних сил. Вибачте нанесені вам образи. В результаті ви зможете знайти спільну мову зі своєю другою половинкою. Це був астрологічний прогноз на 25 грудня.